Вітаю! Сьогоднішнє відео я присвячую нашій рідній, але незаслужено забутій рослині борщівнику звичайному, або ще друга в нього назва синонім борщівник європейський. Зараз більшість з вас, коли чує слово борщівник, то одразу жахається, тому що настрашені іншим видом, інвазивним в нашій країні, борщівником сосновського, який насправді з'явився на теренах нашої країни десь в 40-х-50-х роках минулого століття, коли його завезли з Кавказу і намагалися вирощувати на полях для силосу, для худоби. Але виявилося, що молоко у корів від борщівника сосновського гірке, плюс його було складно вирощувати через те, що робітники мали одягатися в прогумові костюми, захищати обличчя, через те, що сік борщівника сосновського небезпечний, він руйнує захисні бар'єри нашої шкіри від ультрафіолету і виникають опіки. І, на жаль, як ви знаєте, на зараз борщівник сосновського зустрічається всюди в Україні. Дуже небезпечний вид, тому треба його оминати. Як відрізнити борщівник сосновського від борщівника звичайного? Борщівник сосновського зазвичай дуже крупна рослина, до 3-4 метрів заввишки. Має, на відміну борщівника звичайного, більш світлого кольору листя і крупне, доволі крупне, до метру може бути в діаметрі. А також характерною ознакою є плямисте стебло. Воно має бордові плями, на відміну від борщівника звичайного. Зараз я вам хочу показати цю рослину ближче, тому що борщівник звичайний – це абсолютно їстівна рослина, всі частини можна вживати в їжу від коріння до насіння. І раніше використовували надземну частину, квасили, сушили, готували в свіжому вигляді. І, як ви вже здогадалися, наша традиційна страва борщ пішла саме від борщівника. Раніше він мав назву борщ, і страва наша виглядала зовсім не так, якою ми звикли бачити її зараз, з великою кількістю томатів, буряку, моркви, капусти. Цих рослин тоді ще не було. А борщ готували з додаванням великої кількості або свіжого, або квашеного борщівнику. Також картоплі не було, там, скоріш за все, була бруква, ріпа. І тому це був більш такий кислий суп. Борщівник звичайний, це доволі висока рослина. Зараз я його тут буду збирати на території, де постійно підкошують траву. І тому екземпляри борщівника не дуже високі. Зазвичай він 1,5 до 2 метрів може бути. Зустрічається в густій траві на галявинах, також на узліссях, на луках можна з високою травою зустріти, і багато його в Карпатах. І взагалі по всій території України він зустрічається. Може зростати інший схожий вид, також їстівний, це борщівник сибірський. Насправді ці два види, борщівник звичайний і борщівник сибірський, дуже схожі за будовою листа, стебло. Відрізняються тільки кольором квітів. У борщівника звичайного квіти білі або рожевуваті, а у борщівника сибірського вони жовто-зеленого кольору. У нашого їстівного борщівника волохате стебло, воно борозчате. І зазвичай листя мають різну форму. Особливо це видно по перших листочках. Вони більш заокруглені, не такі розсічені, як, наприклад, те листя, яке починає рости по квітучому стеблу. Ось таке видовжене, розсічене, доволі зубчасте. Ось можна побачити
ось такої форми, дуже-дуже зубчастий листочок та розсічений. А ось тут, наприклад, більш заокруглені листочки. І це все борщівник звичайний. Просто наскільки варіабельним може бути по формі листя. Що ж їдять у борщівника звичайного? Коріння, воно доволі запашне, пряне, його можна як сирим натирати на салати, але зазвичай його додавали до перших страв, його можна запікати, тушкувати. Також його використовують і як лікарську сировину, запарюють або настоянки готують. Нас з вами цікавить саме їстівні властивості цієї прекрасної рослини. Борщівник звичайний відноситься до родини селерових, і як всі представники цієї родини, має доволі специфічний пряний смак з нотами селери, анісу і чогось такого цікавого свого, борщівникового, я б сказала. Навесні їдять молоді листочки з пагонами, і тоді їх або сирими додають до салатів, але це річ. Частіше їх або на пару готують, або трохи відварюють. До речі, дуже цінується відвар з пагонів борщівника за своїми смаковими якостями. Багато кому він нагадує курячий бульйон. І насправді з пагонів борщівника виходять дуже ароматні та смачні овочеві бульйони. Також можна квасити, можна сушити. Ось в такій стадії, коли листя вже доросле, у борщівника їдять стебла, а також квіткові бруньки, які дуже оригінально на початку сховані. І коли ви наріжете до салату, то я гадаю, що дехто може подумати, що ви туди додали брокколі. Найсмачнішими зараз є ось такі стебла, на яких формується майбутня квітка. Єдине, що їх потрібно почистити. І тоді можна як огірок додавати до салатів. Вони дуже-дуже соковиті, не такі пряні, як сам лист і квітка. А також можна маринувати або квасити. І сьогодні ми з вами будемо маринувати стебла борщівника, а також ось такі квіткові бруньки. Ось тут можна побачити, як вони вже розкрилися і виглядають бутони. В такій стадії також можна збирати і вживати в їжу цю рослину. Ось ці квіточки, вони будуть більш пряні, ніж стебла, і можуть трішки гірчити. Але в салаті це особливо не відчувається, але додає пікантної ноти. Ось тут хочу вам показати, що ось це також борщівник звичайний. Наскільки варіабельним може бути його листя. Також я вам зараз вставлю фото, як виглядає борщівник сосновського, щоб ви побачили різницю. Тому що тут вживу не можу вам його показати, тому що, на щастя, саме в цій частині він не зростає, ще поки не з'явився. Сподіваюся, і не з'явиться. Ось це також наш борщівник, який нас цікавить. І навесні їстівні пагони виглядають от саме отак от. І от в такому вигляді можна було б зараз ці листочки позрізати, трохи проварити, або так свіжими на сковорідку в невеликій кількості води просмажити, а потім вже додати олію або вершкове масло. Можна готувати в томатному соці, можна в китайському варіанті з додаванням соєвого соусу, гострого перцю, або в кисло-солодкому соусі.
і так буде дуже смачно. Ось. Це все борщівник звичайний. І раніше його вирощували на городах, біля парканів, сушили на зиму, квасили, як я вам вже розповідала. І ось покажу вам квітучі. Ось тут, наприклад, більш рожеві квіти. Ось ці квіти можна додавати до салатів, а потім, коли дозріє насіння, можна його збирати. І навіть збирають недозріле насіння, тоді воно має більш цитрусовий аромат, а дозріле насіння більш наближене за смаком до кардамону. І тоді можна використовувати як звичайні прянощі. Я залишу посилання на оглядову статтю, яка вийшла в 23-му році і написана італійськими дослідниками. І вони там зібрали повністю доступну інформацію, і етноботанічне використання, і медичне використання цієї прекрасної рослини. І обережно зрізаємо стеблину. Стебло всередині порожнисте. І найсоковитіша частина буде от саме ось ця, яка більш наближена до майбутньої квітки. Листя нас з вами вже не цікавить, його можна або обрізати, або зварити овочевий бульйон. А ось борщівник з білими квітами. Якщо ви відчуваєте, що стебло борщівника ще доволі соковите, то такі пагони також можна використовувати. Ось яке величезне стебло, лист такий крупний. І можна побачити, що стебло ще соковите, хоча от видно, що вже волокнистим стає. Зараз я вам покажу, як я чищу стебло борщівника. Хоча, якщо ви давно в мене на каналі, то ви вже це неодноразово бачили. Це робиться досить легко. Піддіваємо шкірочку зверху. І оця жорстка волокниста, а також волохата частинка, вона відходить сама собою. І всередині в нас лишається м'яка, соковита м'якоть, трохи солодкувата з пряним смаком. Ось ці квіткові пуп'янки, я лишаю їх ось так, з невеличкими листочками. Якщо листя вже набагато більше, то тоді я його буду обривати. Мирослава дуже захотіла вам показати, що діти полюбляють оці соковиті стебла. Трохи схожий на яглицю. А на огірок схожий за структурою? Так, схожий, тільки більш волокнистий. А солодкуватий? Чи кислий, чи гіркий? Солодкуватий трошки. Для початку потрібно приготувати маринад. До води я додаю яблучний оцет, сіль та спеції, мед і доводжу маринад до кипіння. До киплячого маринаду додаю нарізаний зручними вам шматочками борщівник і після закипання проварюю 10 хвилин. Але після цього ви пробуйте, якщо для вас він ще жорсткий, тому що ви можете з різних частин стебел це готувати, то тоді, можливо, знадобиться трохи довше його проварити. Якщо ви плануєте маринований борщівник заготовити на зиму, то його потрібно розкласти в стерилізовані банки, як звичайну консервацію. Закрутити, перевернути банки, укутати рушником до повного охолодження. Якщо ж плануєте з'їсти одразу, то варто лишити хоча б на ніч, щоб він
охолонув повністю, ось як мій борщівник. Він виходить кисло-солодким, пряним, тому що ця рослина пряна. І кожні частини мають трохи різний смак, наприклад, квіти від стебла або квіткових бутонів. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!